З давніх давин існує міф, що дитину повинні оберігати. Оберігати від якихось таких запитань, які незручні, які будуть лякати дитину, від тем, які будуть для неї лякливими. Але це міф. Ми не повинні дитину відгорожувати від того світу, який є навколо неї. Інша річ, що ми будемо дитині говорити, якою мовою ми будемо з нею спілкуватися. З дитиною потрібно спілкуватися мовою її віку. Трирічна дитина, шестирічна, восьмирічна дитина, вона не зрозуміє все так, як будемо говорити на загал. Треба дитині пояснювати. Наприклад, трирічна дитина, з нею треба спілкуватися мовою картинок, бо вона зрозуміє це тільки через якусь наочність. Дитина 6-8-річного віку, вона зрозуміє вже більш детально те, що буде. Але ми повинні пам'ятати, що дитину ніколи не треба лякати. Дитина повинна розуміти, що відбувається, але вона не повинна знати, що, наприклад, якщо зараз іде війна, то обов'язково буде смерть, обов'язково буде руйнування якихось будівель, що їй буде дуже сильно щось загрожувати. Я вважаю, що дуже гарно було б розповісти дітям про те, що вони сваряться і в школі, вони сваряться і в дитячому садочку. Це конфлікти, які відбуваються між людьми. І війна не відбувається зараз. Це історичний такий процес, але дитина повинна розуміти, що вона може бути захищеною. При цьому, якщо ми будемо розповідати дитині про те, як це відбувається і чому це відбувається, наш емоційний стан, він буде дуже впливати на те, що дитина, як це буде сприймати. Тому ми завжди повинні бути спокійними, ми завжди повинні бути насамперед готовими до того, що дитина буде задавати нам такі питання. Суперечки між людьми, з'ясовування якихось стосунків. І війна – це те ж саме, але на більш такому глобальному рівні. Люди завойовують території, люди якісь мають непорозуміння стосовно кордонів. І це такий ось людський фактор. Ви не повинні думати, що це якась така проблема, яка виникла зараз, тут і зараз. Це така людська сутність з'ясовувати ось ці стосунки між людьми. У будь-якому разі війна – це порушення життєдіяльності будь-якої людини. І доросла людина має більше стресостійкості, аніж дитина. І тому поруч з дорослою людиною дитина повинна почувати себе в безпеці. І тому кожен з нас повинен перш за все працювати над собою, над своєю стресостійкістю.